Крок до безпеки. У Кам'янському вимірювали рівень радіологічного випромінювання в людних місцях та у приватних помешканнях. За ініціативою Департаменту екології міської ради Кам'янського перевірку провели фахівці громадської організації «Чорнобильський інститут досліджень і розвитку». Які отримали результати – далі в сюжеті. На Дніпропетровщині стартувала масштабна кампанія «Крок до безпеки». Мобільна радіологічна лабораторія вирішила перевіряти міста області на наявність небезпечних джерел іонізуючого випромінювання. Зупинилися в Кам'янському. Знаємо, що наше місто є не досить екологічно привабливим. І на наше щастя, із 7 міст було вибрано і попало до переліку перевірки наше місто. Місто Кам'янське, фахівці організації звернулися з проханням забезпечити їм і надати деякі локації, які, на нашу думку, можливо перевірити, а також ті локації, які захотіли вони перевірити. Для перевірки прилади ідентичні до тих, з якими працюють у Чорнобильській зоні. Передусім йдуть за адресами житлових будинків. Все время є запаха. Но дальше увеличується. Однак, перевіривши оселю, експерти запевняють, все в межах норми. Далі вирушають до міського архіву. У нас на зберіганні знаходяться документи хімічного підприємства нашого ПХЗ. Нас завжди турбувало це випромінювання, але спеціалісти приїхали, зробили заміри. І тут жодних проблем, переконують фахівці організації «Чорнобильський інститут досліджень і розвитку». Обстежили спеціалісти з радіації деякі старі покинуті споруди. Кажуть, інколи траплялося так, що знаходили випромінюючі об'єкти навіть там, де й шукати не спадало на думку. Класичні приклади можливих речей, які можуть мати радіоактивне забруднення – це стрілки старих годинників або тумблери, або перемикачі, які світяться в темноті. Зазвичай світломаси радянського виробництва мають такий характерний жовто-гірчичний колір. Вони не обов'язково можуть бути на основі радію, але це вже є привід задуматися. Тому, кажуть фахівці, якщо знайшли в себе вдома підозрілі речі, їх заради власної ж безпеки необхідно здати на обстеження спеціалістам. Якщо хтось в себе в подвір'ї, чи вдома, чи в гаражі, чи навіть просто в місті, чи на якомусь підприємстві побачить предмет з позначкою радіаційної безпеки, і цей предмет буде таким, що покинутий, то він має звернутися або до нас на гарячу лінію, або до ДСНС, або до поліції. Тому я прошу всіх бути свідомими і зрозуміти, що радіацію її не чутно ні на звук, ні на запах, ні на що. Тільки наша уважність може нас рятувати. Акція «Крок до безпеки» триватиме на Дніпропетровщині до 19 березня. За цей час мешканці і підприємства можуть безкоштовно обстежити свої будівлі та приміщення на наявність радіації. Наталія Іванова, Сергій Сульма, Open News, телеканал «Відкритий».